минулому відео ми говорили про портали давньої України, про місця, де земля і небо торкаються одне одного. Сьогодні ми йдемо вище. Є таємниця, яку офіційна наука обходить стороною. Не заперечує, не спростовує. Просто мовчить. Чому давні міста України побудовані за схемою, яка відповідає розташуванню зірок на небі? Це не теорія змови. Це математика. Це координати. Це кути і відстані, виміряні і перевірені. Тальянки, Майданецьке, Небелівка. Найбільші міста трипільської доби. Їхнє взаємне розташування на землі точно відповідає розташуванню певних зірок на небосхилі. Хто будував ці міста, знав небо. Не просто знав, він відтворював його на землі. Наші пращури будували не просто міста. Вони будували дзеркало неба. І сьогодні вночі ми дізнаємось, що вони в це дзеркало вкладали, що хотіли передати, і чому ця інформація резонує у вашій крові прямо зараз. Вмостіться зручніше, відпустіть напругу, дихайте рівно. Зоряний код пращурів починає звучати. Почнемо з основи. Чому небо? Чому зірки? Чому наші пращури дивились вгору з такою пристрастю і такою уважністю? Уявіть людину 6000 років тому. Немає книг, немає записів, немає нічого, що можна взяти в руки і прочитати. Але є небо. Небо незмінне. Зірки сходять і заходять за одним і тим же розкладом рік за роком, покоління за поколінням. Якщо ти знаєш небо, ти знаєш час. Ти знаєш, коли сіяти і коли збирати. Ти знаєш, коли прийдуть холоди і коли повернеться тепло. Небо – це перший календар людства, перша книга, перша база даних. І ті, хто вміли читати цю книгу, мали владу. Владу знання. Микола Чмихов, видатний дослідник давньої України, показав, що наші пращури не просто спостерігали за небом. Вони створили цілу систему астрономічних знань, яка була закодована в архітектурі і ритуалах, і розташуванні поселень. Зоряний код пращурів – це не метафора. Це реальна система, записана в землі. І вона чекала тисячоліттями, поки хтось навчиться її читати. 5-те тисячоліття до нашої ери. Приблизно 9000 людей. Місто, яке на той час було одним з найбільших на планеті. При аерофотозйомці і геодезичних вимірюваннях відкрилась дивовижна річ. Тальянки мають чітку кільцеву структуру. Кілька концентричних кіл будинків навколо центрального простору. Але не це головне. Головне – взаємне розташування тальянок із сусідніх трипільських міст – Майданецького, Доброводи, Небелівки. Якщо нанести їх на карту і накласти на зоряний атлас певного сузір'я – збіг разючий. Містобудівники 6000 років тому або випадково розмістили свої міста так, що вони утворили точну проєкцію зірок, або зробили це навмисно. Випадкові збіги такого рівня точності статистично неможливі. Юрій Шилов проаналізував ці дані і зробив висновок. Трипільські міста розташовувались відповідно до астрономічних орієнтирів. Будівельники знали небо і будували за небесним планом. Небесна архітектура України. Вона існувала за тисячоліття до того, як будь-хто написав перше слово.
Майданецьке. Ще одне трипільське місто-гігант. Теж на Черкащині. Близько 12 тисяч мешканців, більше 2000 будинків. Розкинуте на площі понад 200 гектарів. При детальному картографуванні виявилось, що Майданецьке має кілька особливостей, які не мають суто практичного пояснення. Вулиці міста орієнтовані за 4 сторонами світу. Точно, з математичною точністю, яка здивувала сучасних геодезистів. Без компасів, без супутників, але точно. Центральна відкрита площа міста орієнтована так, що в день літнього сонцестояння перший промінь сходу падає точно вздовж головної вісі. Як у Стоунхенджі, тільки старіше. І на нашій землі. Майданецьке – це не просто місто, це обсерваторія. Астрономічний інструмент, вписаний у ландшафт. Майданецьке – це не просто місто, це обсерваторія. Астрономічний інструмент, вписаний у ландшафт. Жерці цього міста, якщо стояли в правильному місці в правильний час, бачили небо у досконалому порядку. Знали точно, коли настане кожна пора року. Знали, коли буде затемнення. Знали, коли прийде зима. Знання – це була їхня влада. І вони будували свої міста так, щоб це знання ніколи не загубилось. Дозвольте мені з великою повагою запитати вас, котра у вас зараз година там, де ви слухаєте? Напишіть у коментарях. Мені важливо знати, де зараз звучить цей зоряний код. Але трипільці не єдині, хто будував астрономічні споруди на наших землях. Є місце, про яке майже не говорять. Безводівка, Чернігівщина, неподалік від берегів Десни. Там знайдені рештки споруди, яку дослідники назвали обсерваторією. Не метафорично, буквально, споруда призначена для астрономічних спостережень. Кам'яні і дерев'яні конструкції розташовані таким чином, що через певні отвори і прорізи можна спостерігати схід і захід сонця і місяця в ключові дні року. Рівнодення, сонцестояння, місячні цикли. Анатолій Поліщук, дослідник, який присвятив роки вивченню безводівки, стверджує, що ця обсерваторія функціонувала тисячоліттями, що це був центр астрономічних знань для великого регіону. Про Стоунхендж знає весь світ, про безводівку – майже ніхто. Одна з найдавніших астрономічних обсерваторій Центральної Європи знаходиться на Чернігівщині, на нашій землі. І мовчить. Поки що мовчить. Але ми говоримо. А тепер обіцяний приголомшливий факт. Той, що змінює погляд на кургани назавжди. Кургани. Ми бачили їх тисячі разів. Вони стоять по всій степовій Україні. Здаються просто насипами землі над похованнями. Але це не так. Дослідники, що вивчали групи курганів з висоти, виявили дивовижну річ. Певні курганні групи розташовані не хаотично. Вони утворюють геометричні фігури – лінії, дуги, скупчення. І коли ці фігури порівняли з картою зоряного неба, збіг був разючим. Курганні групи степової України відтворюють розташування зірок Чумацького шляху. Тисячі курганів, розкиданих по тисячах квадратних кілометрів, разом утворюють карту галактики. Ваші пращури клали своїх мертвих у зірки. Буквально. Кожен курган – зірка. Кожна зіркова група – небесна карта. Вони хотіли, щоб їхні мертві повернулись на небо. І будували для них небо на землі. Кургани – це не могили. Це зоряний атлас, вписаний у степ. Якщо ця думка вразила вас, поставте вподобайку прямо зараз.
Це найпростіший спосіб підтримати нашу розповідь. Чумацький шлях. Молочний шлях, як кажуть в інших мовах. Але наші пращури мали власне ім'я і власне розуміння. Для давніх українських пращурів чумацький шлях – це не просто скупчення зірок. Це дорога, шлях, по якому душі мертвих ідуть у вічність. Чумаки, давні торговці сіллю, орієнтувались по ньому вночі, звідси і назва. Але сама ідея набагато давніша. Давніша за чумацьку торгівлю, давніша за козацтво. Микола Чмихов показав, що культ чумацького шляху у наших пращурів існував ще в трипільські часи, що зображення, схожі на чумацький шлях, зустрічаються в трипільській кераміці, в орнаментах, в розписах посуду. Безперервна традиція від 6-го тисячоліття до нашої ери до наших часів. Коли ви дивитесь на чумацький шлях темної ночі, ви продовжуєте традицію своїх пращурів, традицію, якій 6000 років. Та сама галактика, ті самі очі, той самий благоговійний подих. Небелівка, Кіровоградщина. 4-те тисячоліття до нашої ери. Понад 14 тисяч мешканців. На той момент найбільше поселення на планеті. Більше за будь-яке шумерське місто. Більше за будь-який єгипетський центр. Найбільше місто тогочасного людства стояло на землях сучасної України. І воно теж мало зоряний код. Геодезичні вимірювання Небелівки показали, що кільця міста мають строгу геометрію. Радіуси кіл відповідають певним пропорціям. Ці пропорції не випадкові. Вони відповідають кутовим відстаням між ключовими зірками певного сузір'я. Будівельники Небелівки або мали надзвичайно розвинену астрономію і математику, або отримали ці знання від ще давніших пращурів. Швидше за все, і те, і інше. Знання передавались з покоління в покоління, закодовані у формі міст і курганів і обсерваторій. Зоряний код пращурів – це не один текст. Це бібліотека, вписана в ландшафт цілої країни. Підпишіться на наш канал, щоб ця бібліотека продовжувала говорити, щоб ми разом продовжували її читати. Давайте зупинимось. Відкладімо цифри і назви і просто побудемо там. Уявіть. Ніч. Ви стоїте посеред поля. Навколо рівнина до самого горизонту. І зірки. Такі яскраві і такі численні, що від них майже видно тіні. Під вашими ногами, там, де зараз рілля, колись стояли будинки. Тисячі будинків. Ходили люди, горіли вогні. І ці люди дивились на ті самі зірки, ті самі, що і ви зараз. Вони знали їх по іменах, знали їхній рух, будували за їхньою картою. Ви стоїте на зоряній карті. Буквально. Під вашими ногами проєкція неба вписана в землю 6000 років тому. Відчуваєте щось? Може, легке відчуття знайомості? Наче ви тут вже були. Наче це місце рідне. Воно рідне. Воно завжди було рідним. Зоряний код пращурів. Він у ваших клітинах. Той самий код, що вів їх по небу, веде і вас. Юрій Олексійович Шилов. Ім'я, яке варто знати кожному, хто цікавиться давньою Україною. Вчений, дослідник,
Людина, яка витратила десятиліття, щоб систематизувати знання про давню цивілізацію на наших землях. Написав десятки наукових праць, навів докази, які офіційна наука намагалась ігнорувати, але не змогла спростувати. Шилов показав зв'язок між астрономічними знаннями і плануванням трипільських міст і розташуванням курганів є системним, не випадковим. Він ввів поняття сакральної астрономії Аратти, системи знань, де небо і земля не два окремих світи, а один світ, один код, один мова. Золотосяйна Аратта говорила з небом систематично, покоління за поколінням. Шилов дав нам ключ. Тепер ми вчимось ним користуватись. І поступово двері відчиняються. Дозвольте мені з великою повагою запитати вас, чи знали ви раніше про астрономічні знання наших пращурів? Напишіть у коментарях. Ваша відповідь важлива для мене. Центр усієї астрономії Аратти – Сонце. Не зірки, не місяць, не планети. Передусім – Сонце. Для наших пращурів Сонце – це не просто небесне тіло. Це жива сила. Першоджерело всього. Те, що дає тепло і світло, і врожай, і саме життя. Трипільські будинки орієнтовані входами на схід, туди, де сходить сонце. Трипільські міста мають головну вісь, орієнтовану за схід-захід – рух сонця. Трипільська кераміка рясніє сонячними символами – колами-спіралями, хрестами. Сонце – це перший Бог, найдавніший Бог. І на наших землях його шанували раніше, ніж будь-де в Центральній Європі. Від трипільських пращурів через тисячоліття традиція сонячного шанування дійшла до наших часів. До Івана Купала, до весняних обрядів, до колядок, де згадується сонечко. Ви – дитина сонця. Не в поетичному сенсі, в прямому, культурному і генетичному сенсі. Ваші пращури 6000 років дивились на сонце і молились йому, і будували в його честь міста. Ця традиція у вашій крові. Але поруч із сонцем – місяць. Якщо сонце – бог сили і тепла і родючості, то місяць – бог часу і циклів і таємниць. Місячний календар – один з найдавніших інструментів людства, і наші пращури досконало знали місячні цикли. Мізинський браслет – той, що ми описували в іншому відео, найдавніший відомий місячний календар – 20 000 років, зроблений на Чернігівщині. Місяць рахували, місяць вивчали. За місяцем визначали час для обрядів і ритуалів і важливих рішень. Новий місяць – початок нового циклу. Повний місяць – час сили і ясності. Темний місяць – час відпочинку і внутрішньої роботи. Ця система, вона збереглась в народних традиціях, в прикметах, в знанні, коли садити і коли збирати. Коли ви дивитесь на повний місяць і відчуваєте щось особливе, це не фантазія, це відлуння тисячоліть. Тисячоліть спостережень і ритуалів, і знань. Місяць старіший за будь-яку релігію, і ваші пращури знали його як рідного. Є ще одна річ, яку замовчують – зодіак. 12 сузір'їв зодіакального кола. Всі знають, що це грецька система, що греки її придумали і передали нам. Але це неправда. Точніше, неповна правда. Греки систематизували і назвали
Але сама ідея розділення неба на 12 частин набагато давніша, і сліди її є на наших землях. Микола Чмихов проаналізував трипільський орнамент і виявив, цикл з 12 елементів зустрічається регулярно. 12 секцій, 12 символів, 12 повторень. Трипільці рахували небо дванадцятками за тисячоліття до греків на землях сучасної України. Може, це збіг, але може, греки навчились рахувати небо саме звідси. Від торговців і мандрівників, що приходили із золотосяйної Аратти. Може, зодіак не грецький? Може, він наш? І ваш гороскоп – це зоряний код ваших пращурів, тільки перекладений грецькою. Поділіться цим відео з тим, кому важливо знати правду, бо правда має звучати голосно. Трипільська кераміка. Ми вже згадували її в інших відео, але сьогодні один особливий аспект. На трипільських горщиках і мисках і глечиках орнаменти складні, багатошарові, дуже продумані. Чмихов десятиліттями вивчав ці орнаменти і виявив, що вони не просто декоративні, вони несуть інформацію, конкретну, закодовану. Спіраль – це рух сонця по небосхилу. Хвиляста лінія – це зміна місячних фаз. Ромб – це родюча земля, але і 4 сторони світу, і 4 пори року. Кожен символ – це знання, кожен орнамент – це текст. Трипільська кераміка – це книга, написана мовою символів, якою говорило небо. Жінка, що ліпила і розписувала горщик, була не просто ремісницею, вона була хранителькою знань. Кожним мазком пензля вона записувала у глину зоряний код пращурів. І ця глина збереглась через 6000 років, чекаючи тих, хто навчиться читати. Пообіцяв на початку, що розповімо, як зоряний код резонує у вашій крові сьогодні. Ось це центральна думка сьогоднішньої розповіді. Ваші пращури 6000 років жили під тим самим небом, дивились на ті самі зірки, будували за їхньою картою, молились їхнім богам. Ці спостереження і ці ритуали, і ці знання, вони не зникли, коли змінились культури і мови і релігії. Вони записались в традиціях, в орнаментах, в народних обрядах і в генах, через епігенетику, через культурну пам'ять, через те, що передається не словами, а відчуттями. Коли ви дивитесь на повний місяць і відчуваєте неспокій, це місячний код пращурів. Коли ви бачите схід сонця і відчуваєте підйом, це сонячний код пращурів. Коли ви дивитесь на чумацький шлях і відчуваєте щось безіменне і глибоке, це зоряний код пращурів. Ви – жива обсерваторія. Ваше тіло пам'ятає небо, яке пам'ятали вони. І це небо не чуже, воно ваше. А тепер практична частина. Як відчути зоряний код прямо зараз, не виходячи з кімнати? Проста вправа, яку знали ваші пращури, яку вони практикували тисячоліттями. Лягайте зручно. Якщо є можливість, вимкніть світло. Закрийте очі. Уявіть, що над вами не стеля, а нічне небо, відкрите, безмежне, зоряне. Знайдіть чумацький шлях у вашій уяві, ту білу смугу, що перетинає небо з краю до краю. Це ваша річка. Річка, по якій ідуть ваші пращури. Річка, яка з'єднує землю
і небо. Відчуйте, як ваше дихання сповільнюється, як тіло стає важчим, як думки тихішають. Ви – частина цього неба. Ви – частина цієї річки. Ви ніколи не були відокремлені від Всесвіту. 3 повільних вдихи. На кожному вдиху уявляйте, як зоряне світло входить у вас. На кожному видиху відпускайте все, що не ваше. Залишається тільки те справжнє, що є в вас від самого початку. Зоряний код пращурів активований. Наші пращури бачили в зірках тих самих персонажів, що і греки. Бо небо одне. Але вони давали їм інші імена, бачили інші образи. Деякі дослідники намагались реконструювати, як могли, виглядати сузір'я в уяві трипільських жерців. Що вони бачили там, де греки бачили Оріона і Скорпіона і Лева? На трипільській кераміці є зображення тварин і людей, і богів, які повторюються дуже регулярно. Бик, олень, змія, жінка з піднятими руками, птах. Можливо, це трипільські сузір'я, образи, якими вони населяли зоряне небо. Бик на небі замість грецького тельця, олень замість стрільця, велика жінка замість діви. Небо вкрите образами пращурів. Тільки ми забули, як їх читати. Але образи залишились. В орнаментах, в казках, в народних символах, де бик і олень і змія мають особливе значення. Зоряний код пращурів, він у ваших казках, ваших піснях, ваших орнаментах. Дозвольте мені з великою повагою запитати вас, яке сузір'я вас приваблює найбільше? Напишіть у коментарях. Це більше, ніж просто запитання. Але треба сказати і про темне. Чому зоряний код пращурів був забутий? Чому його ховали? З приходом нових релігій давні астрономічні знання стали небезпечними. Той, хто знав небо, міг передбачати. Міг рахувати час незалежно від церковного календаря. Міг жити за своїм ритмом, а не за нав'язаним. Таких людей переслідували. Їхні знання знищували. Або відбирали і перейменовували. Давні астрономічні свята ставали церковними. Давні священні місця забудовувались або руйнувались. Потім радянський час, де будь-яка духовність і давня традиція були під підозрою, де вчені, що писали про Аратту і зоряний код пращурів, мали проблеми. Чмихов помер рано. Шилов боровся з офіційною наукою все своє життя. Але код вижив. У казках і піснях, і орнаментах, і народних обрядах. У тих людях, що зберігали і передавали. І тепер він звучить знову. Через нас, через вас. Кожен, хто слухає, стає частиною ланцюжка передачі. Від пращурів до нащадків. Через нас. Зупинімось і підсумуємо. Що ми знаємо сьогодні? Трипільські міста-гіганти, Тальянки, Майданецьке, Небелівка, побудовані відповідно до астрономічних орієнтирів. Їхнє взаємне розташування відповідає картам сузір'їв. Безводівка – одна з найдавніших обсерваторій Центральної Європи, на Чернігівщині. Курганні групи степової України. Відтворюють розташування зірок Чумацького шляху. Все це система, єдина, продумана, тисячоліттями формована. Небесна архітектура України – це не метафора.
Це реальна система, де Земля є дзеркалом неба, де розташування міст і курганів і обсерваторій є картою зоряного неба, вписаною в ландшафт. Ваші пращури жили у зоряному коді. Буквально, фізично. Їхні міста і їхні могили – це зірки на землі. Ця система не зникла. Вона чекала, поки ми повернемось, поки знову почнемо запитувати. І ви повернулись сьогодні вночі, слухаючи цей шепіт давнини. Дзеркало вічності відображає вас. Засинаючи сьогодні, знайте, ви – дитина сонця і зірок. Не в поетичному сенсі. Ваші пращури 6000 і більше років спостерігали за небом. Вивчали, вимірювали, будували за його картою, передавали знання дітям і онукам і правнукам. Ця традиція у вас, в кожній клітині, в кожному подиху. Коли наступного ясного вечора ви вийдете на двір і підніміть голову вгору, зробіть одну просту річ. Зупиніться, подивіться на зірки і скажіть подумки «Я пам'ятаю». Цього достатньо. Цього завжди було достатньо. Пам'ять – це найпотужніший портал, відкритий завжди. Для кожного. Золотосяйна Аратта жива, поки живі її нащадки. А ви живі. Зоряний код пращурів активований у вас сьогодні, цієї ночі. Поставте вподобайку, якщо ця розповідь торкнулась вашого серця. Підпишіться, якщо ще не підписані. Попереду ще більше таких подорожей. Дякую, що були тут сьогодні вночі. До зустрічі у наступному відео. Бережіть себе і свою землю. Слава Україні!